Новини до вашої уваги. В студії працює ведуча Ярослава Антошевська. Вітаю вас. Трирічна дівчинка, котра випала з вікна 5-го поверху в Хмельницькому, прийшла до тями. Про це повідомив заступник головного лікаря з хірургічної роботи Хмельницької дитячої міської лікарні Іван Гуцул. За його словами, дитина донині перебуває у реанімації, її стан залишається важким. Прийшла до тями, дякувати Богу. Надіємося, що буде все нормально. Зараз поки що в реанімації треба. Стан важкий, в реанімації середньої важкості знаходиться. На момент падіння дівчинка у квартирі була з батьком. За фактом травмування відкрили кримінальне провадження. За попередньою інформацією внесено до єдиного реєстру досудового розслідування відомості за статтею 166 здійснено виконання обов'язків по догляду за дитиною. На даний час триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає обмеження волі від 2 до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. Нагадаю, дитина випала з вікна 5-го поверху, спершись на москітну сітку у Хмельницькому 4 серпня. У дівчинки після падіння діагностували перелом стегна, зачервену гематому, закриту черепно-мозкову травму. 26 жителів Шепетівського району, які отруїлися на Львівщині, сьогодні виписали. Інформацію про це повідомила завідувачка 4-го відділення Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні Таміла Алексянян. Нагадаю, 25 дітей і одного дорослого з однаковими симптомами – нудота та температура – вчора ушпиталили до Львівської обласної інфекційної клінічної лікарні. Госпіталізовані спортсмени з Шепетівського району, які приїхали до Львова на відпочинок. Вони проживали та харчувалися у готелі «Джем» у селі Раковець на Львівщині. Подробиці далі в сюжеті. Усіх 26 людей сьогодні з Львівської інфекційної лікарні виписують. Уже замовлений автобус і вони їдуть додому до себе на Хмельниччину. Сніжана Конишева уже посміхається. Температури немає і почувається добре. Дуже добре. Мені набагато краще стало після вчорашнього. Я їду додому, я попаду додому. Лікарі вже оглянули усіх отруєних і готують до виписки. Стан пацієнтів значно покращився. Мають приїхати їх тренери і ми їх віддаємо додому. Тренер дівчат Василь Хорхоль теж готується до виписки своїх підопічних, заповнює документи. Діти здорові, все добре, ми задоволені. Дякуємо врачам, дякуємо тим, хто допомагав нам цьому з усіх сторін, керуючим готелю, які також долучилися з першого дня, надали всіляку допомогу, щиро вдячні, не лишали, як то кажуть, в біді. Хорошо, що все хорошо закінчується, їдемо додому, всі щасливі. Чим утруїлися діти і що саме стало причиною, зараз з'ясовують епідеміологи. Результати ми отримуємо приблизно на 5-ту добу. Отже, відповідно, якщо сьогодні вівторок, не раніше п'ятниці, суботи, ми зможемо говорити про те, чи виявлений збудник, який спричинив захворювання, чи ні. Кухня готелю, де жили і харчувались отруєні з Хмельниччини, зараз не працює. Там відбулася перевірка і відібрано зразки їжі. Ми відібрали змиви, залишки продуктів харчування, що було на цьому об'єкті. Звичайно, через 5 днів будуть результати попередні, значить ми зможемо оцінити, який продукт міг спричинити дане захворювання, якщо він залишився на кухні. Цей заклад буде однозначно, він буде припинений. Він сам фактично припинив експлуатацію. Ми будемо припиняти ще своєю постановою. Крім цього, на власника буде накладений штраф. Керівнику готелю доведеться сплатити штраф у розмірі 20 тисяч гривень, повідомляють в управлінні Держнагляду. Жителька села Аркадіївці Хмельницького району Галина Мацкевич – людина з інвалідністю, якій потрібні гроші на заміну кульшового суглоба. Вона одна із тих, хто потребує дороговартісного лікування. Зараз на розгляді в Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації знаходяться понад 300 заяв від жителів області, які потребують саме цього виду допомоги. Про це каже заступник директора Департаменту соціального захисту населення Микола Дідик. На які гроші можуть розраховувати заявники і який механізм звернення по допомогу, дізнавалася Світлана Поробок. Галина Мацкевич, яка пересувається на двох милицях вже 4 роки, має пів гектара городу та самотужки його обробляє. Це і гарбузи, і картопля, і буряки, і пшениця – все те, що потрібно в домашньому господарстві.
А так Галина Мацкевич заготовляє сіно корові. Продаж сусіда молока, сметани і сиру – основний дохід родини. Гроші потрібні, бо її 16-річна донька навчається в Хмельницькому на кравчиню. А Галині треба міняти кульшовий суглоб, уже другий на штучний. Скільки це коштує, вона взнавала. В обласній лікарні сказали, що це буде стояти до 100 тисяч. Разом з медикаментами, з усім суглобом, це до операційний період. Пенсія Галини Мацкевич? Получається 2900. Не повні 3000 гривень в місяць та продаж молочних продуктів, каже Галина, не ті гроші, з яких можна заощадити 100 тисяч гривень. Мені страшно подумати даже. З цим зараз за світло, за газ, за все заплатити. І дочка вчиться, в мене взагалі нічого не виходить. Хоч я і тут карабкаюся з тою худобою і все. 3 роки тому Галині замінили один кульшовий суглоб на штучний. Тоді жінка продала бичка. Я не могла дуже ходити вже на ноги. Мене почало пухнути і спиною. Важко було передвігатися. Другий та застегновий суглоб медики радили жінці міняти одразу ж, та вона не мала грошей. Про можливість операції в стислі строки ми запитали директора департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Якова Цуглевича. Заміна кульшового суглобу – то є черга. У нас приблизно 500 чоловік стоїть на черзі, але люди, яким потребують термінову операцію, є комісія при обласній державній адміністрації, де виділяються кошти на дороговартісне лікування при обласній раді. Про таку програму розповів заступник директора Департаменту соціального захисту населення обласної державної адміністрації Микола Дідик. У ній є й про допомогу на дороговартісне лікування. З кожним роком в нас звертається десь приблизно до 1200 громадян для надання такої допомоги на дороговартісне лікування. Але я підкреслюю – дороговартісне лікування. Кожен рік на сесії обласної ради визначають відповідні фінансові показники, виділяють відповідні кошти. Показують минулі роки, десь ця допомога може бути різною, там від в межах кількох тисяч, там від 2000 до 10000. Для цього треба написати заяву та зібрати перелік документів, головний серед яких називає Микола Дідик. Саме документ – це консультативний висновок позаштатного фахівця Департаменту охорони здоров'я. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Це всі новини на цю годину. Побачимось.